До нас до студії сьогодні завітали Тетяна Похитун, член Національної ради Миколаївського обласного осередку ВМГО «Національна організація скаутів України» і Ростислав Клімєнтєв, скаут-лідер Миколаївського обласного осередку ВМГО «Національна організація скаутів України». Доброго ранку, вітаю вас у нашій студії. Отже, зимовий відпочинок. Ви точно маєте знати, що і як правило, щоб не захворіти і добре відпочити. Отже, де можна відпочити? Давайте спочатку в нашому Миколаєві місті. Отож, насамперед, Миколаївський обласний осередок організовує, наприклад, взимку 15 грудня класичний бал молодіжний, на який ми запрошуємо всю молодь, і не лише молодь, можуть всі приєднатися, всі бажаючі. Буде проходити молодіжний бал в Російському драматичному академічному театрі на 17:30 хвилин. Що вас чекає? Насамперед вас, звичайно, чекають сюрпризи, чекають, як завжди, на балу танці, чекають багато подарунків і, звичайно, як завжди, на будь-якому балу – це король та королева балу. Подарунки – це дуже добре. В Миколаївському обласному осередку це вже 18-й традиційний бал, тому можете уявити, да. Дуже буде цікавий захід, ми запрошуємо всіх. Якщо ви не вмієте танцювати, також не біда. Ми запрошуємо вас на репетиції, які проходять кожну суботу в будівельному коледжі Миколаєва на 17 годину. Тому, будь ласка, всі бажаючі, хто хоче, приєднуйтесь. Тобто вже розпочалися Вже розпочинаються, вони вже майже скоро закінчаться, тому що вже 15 грудня буде сам бал, сам захід. Так, у нас нещодавно були дівчата з осіннього балу і казали, що дуже багато дівчат самотніх, а хлопців немає. Як у вас з цим? У нас на це дуже все добре. Насамперед, усім знайдете пару. Да, звичайно, у нас насамперед багато членів Національної організації скаутів України чоловічого полу. І тому дівчат і хлопців у нас вистачає. І навіть цікавим є те, що є такі пари. У нас вже були, що на балу знаходили собі пари і зараз зустрічаються. Вже романтика точно минеться. Тому ті, хто хоче знайти собі пару, а можливо обов'язково потім одружитися, запрошуємо всіх на бал. Нічого собі такі плани, да, дійсно захоплює. Добре, де відпочити? От, ну, добре, бал, але якщо хочеться якогось активного відпочинку? Вы знаете, сколько людей, столько мнений, да, вот некоторые предпочитают теплые страны, летят отдыхать там, в Турцию, в Египет, вот меня знакомый приглашал посетить Испанию, я ему даже в Инстаграме комментарий оставила, спасибо большое, но мы нашим украинским Карпатам не изменяем, поэтому мы приглашаем всех посетить с нами украинские Карпаты, скауты Николаевского областного отделения собираются, и уже это стало традицией, да, для наших скаутов каждый год мы едем в украинские Карпаты, посмотреть колорит, да, насладиться ими. Вот это незабываемые ощущения, которые мы получаем, именно находясь в Карпатах, это не передать словами. Поэтому мы приглашаем всех. Карпати – це добре, але ж там холодно і зимно, дуже зимно. Якщо ми зараз ще не відчуваємо сніжочок, то там точно. Що як? Як загартуватися, можливо, як підготуватися, що з собою брати, щоб не захворіти, щоб відпочинок потім не мав якихось негативних наслідків? Ви знаєте, коли катаєшся на лижах, или кто-то, может быть, на сноуборде катается, да, то совсем не холодно. Не холодно, и ты все время в движении, ты ощущаешь только азарт, адреналин, поэтому мы не мерзнем. Вот сколько мы ездим, да, никто из нас не жаловался, что после такого активного отдыха заболел или какие-то проблемы у человека со здоровьем. Такого не было. Раньше, когда я собиралась куда-либо в поездке, я могла на это потратить 2 или 3 дня. Сейчас я собираю вещи за день. Да, у меня уже в голове по полочкам разложено, что я должна с собой взять, какие вещи мне нужны. Вот. И, наверное, это дело опыта. Ну, что могу порекомендовать, это взять с собой теплые вещи. І гарний настрій, тому що без нього нікуди. Я скажу, що зібрати речі за день – це дуже круто, а не так, як інколи буває за годину до потяга. Краще зарані зібрати, продумати, що зібрати з собою. Звісно, в голові ти себе плануєш, а потім вже, коли збираєш, вже у тебе є структура в голові, полочки, як я говорю, і ти вже просто розумієш, що тобі треба, що якщо вдруг у тебе щось закінчиться, ты уже знаешь, как выйти из этого положения. Если кому-то что-то одолжишь, бывают такие ситуации, когда ты где-то что-то потеряешь, такое тоже бывает. Вот. Все, на все эти случаи есть выход. Поэтому... А що з туризмом взагалі от в Миколаїві місті от зараз, наприклад? Наскільки люди вже готові подорожувати, не сидіти вдома, не бояться от таких холодів?
Вы знаете, за последнее время я заметила, да, что молодежь, она все больше и больше начинает путешествовать, потому что, наверное, уже прошел тот период, когда мы сидим и вот в Николаеве, в своем родном городе, куда-то начинаем вот прокладывать маршруты, уже молодежь сама делает инициативы, предлагает что-то, и мы вместе вот садимся и обдумываем, и в голове рождаются новые идеи. Вот, как раз таки мы собираемся поехать за границу для получения благодатного огня света мира, с Вифлеема. Да, этот священный огонь, он горит всегда на месте рождения Иисуса Христа в Вифлееме. Угу. Вот, и эту традицию, этой традиции положили начало австрийские скауты. Да, это случилось 29 лет назад. Сейчас эту традицию поддерживают все скауты, и Николаевское областное отделение не есть исключением. Мы в этом году, третий год, мы уже, третий год подряд мы будем принимать участие в этой акции. Мы едем в Вену за этим огнем. Поэтому следите за новостями. После 20 декабря мы привезем этот огонь, этот свет мира в Николаев, и будем делать акцию передачи света мира в Николаеве. Скажіть, до вашого осередку скаутів, чи можна якось приєднатися нашим глядачам, якщо вони хочуть якось розвиватися, мандрувати, подорожувати? Да, звичайно, можна приєднатися до нас, тим паче зараз скаутів у Миколаєві з усіх регіонів, це найбільше у Миколаївській області знаходиться. Як можна приєднатися? Можна приєднатися в соціальних мережах, насамперед в Фейсбуці, є група скаути Миколаївської області, тому можете приєднатися, знайти нас і тим самим бути членом нашої організації.